Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Повітряна тривога зараз оголошена на півночі країни, на Сумщині та Чернігівщині. За даними повітряних сил, там зараз є ракетна небезпека, тож заклик до всіх пройти в укриття, аж поки загроза не мине. Ну і на фронті ситуація залишається вкрай важкою. Основні бої точаться на Донеччині і на кордоні Харківської та Луганських областей. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, минулого тижня силами оборони на сході країни вдалося просунутися на 4 квадратні кілометри, а на півдні – на 12. Ворог чинить шалений опір. Напередодні лише на сході відбулося 35 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку росіяни активно штурмують наші позиції, аби просунутися до річки Оскіл. А на Лиманському відтинку інтенсивні бої тривають в районі Серебрянського лісу. Та найбільш жорсткі протистояння, за даними Маляр, відбуваються на Бахмутському напрямку біля Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки. На Південному ж фронті бої точаться на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Вороже військо знову зменшилося на 660 російських вояк. Саме стільки окупантів напередодні наші армійці ліквідували і поранили на фронті, заявляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Загалом російські втрати особового складу за час повномасштабки оцінюють у 242,5 тисячі. За останню добу наші армійці знищили 11 ворожих танків, 13 БМП, 17 артилерійських систем. На брухт відправили одну систему протиповітряної оборони та 5 БМП. Безпілотників. За весь час Великої війни наші захисники знищили 315 літаків, 310 гелікоптерів, більше 7 тисяч одиниць автомобільної техніки. Також за час Великої війни ЗСУ збили 1307 крилатих ракет. Російський флот втратив 18 кораблів. Понад 250 російських мін на 100 квадратних метрів. У таких умовах наші захисники просуваються та вибивають ворога. Лінія бойового зіткнення і територія навколо всіяні мінами та розтяжками. Більшість боєприпасів ще 60-70-х років виробництва, але це не робить їх менш небезпечними. Тож у наших саперів неймовірно багато роботи, продовжить Христина Венгеля у Скайт. Працювати складно, але необхідно. Від цього залежить просування наших захисників, каже Олександр на псевдоагроном. До повномасштабного російського вторгнення був ландшафтним дизайнером, а нині прокладає безпечний шлях нашим бійцям. Військовий 3 місяці навчався в Польщі. Під керівництвом військових НАТО опановував саперну справу. Цього нині навчає інших. І ми йдемо вручну, це все робимо. Один день війни – це 10 днів розмінування. А в нас вже півтисячі, понад півтисячі. Все, що ми знайдемо, 20% ми ще не знайдемо. І вони будуть лежати. Це статистика всіх дій попередніх. Аби просунутися вперед, наші військові мають докласти багато зусиль. Ділянку в 300 метрів часом розміновують за 3 години. Для них, запевняють, це надзвичайно швидко, але ціна висока. Кадік воює з 14-го. З подарунками росіян стикається чи не щодня. Магнітні МВЧ, які детонують на метал. А в більшості воїнів українських металеві пластини. Треба бути обережним. Цим сапер своїм життям. Тобто ти, коли підходиш до мін, ти знімаєш бронежилет? Ну, інколи так. Ворог, розповідають військові, швидко навчається. Мінують навіть свої окопи та бліндажі. Все, аби сповільнити наступ наших бійців. Кожного дня, як тільки заходимо на їхні СПшки, оцього дуже багато. ПМНки, танкові міни, патронів, боєприпасів, гранат. Просто всіяні СПшки. Вони, коли відступають, вони це все полишають і біжать. Міни не просто лишають, а й цинічно ховають їх під тілами своїх же вбитих солдатів. Вони не вивозять твої трупи і під нього підкладають. Тому що знають, що ми будемо їх піднімати, будемо вивозити з поля, щоб не було воні, не було, як говориться, гнилья от этого. Вони ізверги просто і все.
У них нет нічого людського. Аби швидше і легше вибивати ворога, наші оборонці дуже потребують різної техніки – роботів, металошукачів та дронів з тепловізорами. Від цього залежить їхнє життя. За стандартами НАТО, сапер може працювати всього 4 години поспіль. Тоді як в Україні заміновані окупантами сотні тисяч гектарів землі. А сучасне обладнання допоможе пришвидшити роботу. Міни за день, сонячний день, нагріваються. Рано вранці, якщо ми піднімемо дрон з тепловізором, він пролетить і він побачить всі міни, які лежать. Тому що вони лежать на поверхності, закриті ґрунтом там 10-5 сантиметрів. Тепловізор це улавлює і бачить. Кожен метр звільненої землі – це титанічна праця, яка вже стала звичною справою для наших воїнів. Мужні та незламні – всі на своєму місці. І так до перемоги. Що вони з нами роблять і що ми з ними будемо робити? За нами мир і побєда. Христина Вигаляускайте, Денис Сінегін. Факти. СІТВ. Єдині новини. Росіяни не дають спокою Одещині. Цієї ночі атакували дронами камікадзе південні райони області. Випустили одразу 15 шахедів. Поцілили у порт у Грильні. Зруйновані 3 склади із зерном. Вибухова хвиля також пошкодила вікна будівель на підприємстві. Такими атаками окупанти намагаються не лише залякати жителів півдня країни, а й завдати шкоди нашим зерновим експортерам, пояснюють у Одеській облвійській адміністрації. Ворог продовжує атакувати саме портову інфраструктуру, намагається нанести ту шкоду і цьому логістичному шляху для вивезення українського збіжжя. Ну і, власне, ми говоримо про те, що сили ППО теж відпрацювали, 3 шахеди було знищено. Такі атаки, звичайно, я думаю, що, на жаль, вони будуть не останніми, а з іншого боку, наша система оборони, вона теж удосконалюється. Від учорашнього ракетного обстрілу оготується й сама Одеса. Тоді загинула одна людина, 22 поранених. За попередньою інформацією, внаслідок атаки пошкоджена 61 будівля, 146 квартир містян. По Нівеччині також 28 об'єктів культурної спадщини. Нині на місцях влучань продовжують роботу комунальники, розбирають завали і звільняють дороги. Люди також самотужки беруться до розчищення завалів у власних квартирах та подвір'ях. Оці брили летіли. Тут кілька штук я виніс, цю навіть боюсь, я її не втримаю. Ось до нахилилася перегородка, бо стіна сусідів на нас лягла. А це саме тут у нас весело. Служба безпеки України встановила, хто саме з росіян розстрілював мирних жителів під Бучою. Слідству відомі 11 прізвищ російських військових 37-ї окремої мотострілецької бригади 36-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Їм уже оголосили підозру. За даними СБУ, під час захоплення селища Мотижин Бучанського району, у який цих бригад проводили так звані «каральні заходи». Злочинами окупантів керував командир відділення лейтенант Олександр Рибас. Правоохоронці наголошують, саме ці вояки, рухаючись на своїй військовій техніці, розстріляли легковик з мирними мешканцями. Тоді одразу загинуло 6 людей. Загалом же після деокупації Бучі світ побачив разючі кадри. Місто було всіяне тілами розстріляних мирних мешканців. У самому центрі Бучі знайдено братську могилу. За даними силовиків, за місяць окупації росіяни вбили або закатували до смерті 500 жителів міста. Росія збільшує кількість призовників більш ніж на 2 мільйони. Тобто вже наступного року країна-агресорка залучить загалом понад 9 мільйонів новобранців. Це стало можливим завдяки новим правилам. Держдума запровадила поправки і змінила верхню планку призову з 27 до 30 років. Тож, таким чином, щороку кількість призовників зростатиме і 2030-го може сягнути 10 мільйонів. Також Путін підписав закон про підвищення на 5 років граничного віку перебування у запасі російської армії. Тобто замість піти на пенсію 50 років, солдатам, сержантам і прапорщикам треба буде служити до 55 років. Цей же закон дозволить іноземним громадянам підписувати контракти про перебування в резерві за умови, що їхня посада не буде пов'язана із державною таємницею. У Криму знову бавовна. Сьогоднішній ранок вже традиційно для окупантів розпочався з пекельного вогню. Так прокоментували чергову атаку на півострові у Головному управлінні розвідки України. Тим часом окупаційна влада Криму теж підтвердила влучання безпілотників по складу боєприпасів. Та одразу ж оголосила про евакуацію людей з прилеглих сіл у радіусі 5 кілометрів від місця вибухів. У той час кримські партизани повідомляють про знищення біля Джанкоя складу, де були партії ракет «Онікс», якими рашисти вже кілька днів обстрілюють Одесу та Миколаїв.
В Україні стартував другий етап програми «Є-відновлення». Українці, чиє житло зруйноване через російську агресію, можуть подати заявку на компенсацію, отримати кошти на відновлення осель з нуля або на купівлю зовсім нових. Це можна зробити через застосунок «Дія» або ж подати заяву у ЦНАПах. За даними уряду, за час повномасштабного вторгнення в Україні через російську агресію зруйновані або частково знищені понад 160 тисяч будинків. Це і приватні садиби, і багатоповерхівки. У травні держава запустила програму «Є-відновлення» і спочатку надавала кошти на ремонт осель. Гроші віртуальні і витрачати їх можна винятково на будматеріали. Держава вже отримала 27 тисяч заявок і вже видала на ремонт 114 мільйонів гривень. Тепер Кабмін запустив другий етап цієї програми. Тож, як отримати кошти на відновлення з нуля і хто має на це право? Далі в сюжеті Олега Корнієнка. Тобі класно? Євочка. Маленькій Єві ще немає і 2 років. Вона хлюпається у воді з братом на місці, де була їхня кімната. Та нині від їхнього будинку тут майже нічого не залишилося. Тут була кухня. Я ще манікюром займаюся, на кабінет тут. Тут коридорчик був, мамина кімната. Санузел, вікна з дочкою, ну, внученя. І там наша з дітьми була. 3 кімнати, санузел, коридор і кухня. Ну, тут було де розгулятися, звісно. 79 кілометрів. В село Королівка Макарівського району на Київщині росіяни не заходили, але рясно накривали своєю артилерією. Один зі снарядів влучив у будинок пані Анни. Родина перечувала лихо, встигла за кілька днів до удару виїхати з села. Освободили. Ми тільки ремонти почали робити. Все покоцане, виходить, було. Ну, з тої сторони якось летів. Оце груша, щоб ви понімали, тут була така вау. Осталося рожки до ножки. Після повернення до Королівки родина поставила модульний будиночок. З тимчасовим житлом допомогли волонтери. Діти в восторгі. Це, виходить, моя кімната. Це дитяча. Це ми вже трохи свої речі. Шкаф, виходить, із хати, ми його трохи реставрували. Діти тільки побачили, мама, наконець-то ти пекти будеш. За час повномасштабного вторгнення росіяни пошкодили або частково зруйнували понад 142 тисячі приватних будинків та більше 20 тисяч багатоповерхівок. Минулого тижня уряд запустив другий етап програми «Є-відновлення» і приймає заявки на компенсацію саме за зруйноване житло. Кошти держава відправлятиме на спеціальний рахунок власника. І їх можна витратити виключно на відбудову оселі з нуля або ж на придбання нового житла. Спецрахунки будуть віртуальними і під суворим контролем. Кошти потрапляють на рахунок, і ці кошти вони пофарбовані. Тобто ти можеш витрачати тільки на будівельні матеріали. А це технологія роботи з MCC-кодами. Наприклад, якщо ти вчора займався, ти ФОП, і вчора ти займався, продавав книжки, а сьогодні ти почав займатися ремонтами, то антифрод-система це фіксує і відбуваються там додаткові перевірки. Сума компенсації за зруйноване житло нелімітована. Право на відшкодування мають не лише власники знищених осель, але й спадкоємці і ті, хто не встиг оформити документи на житло. Також держава обіцяє компенсувати інвесторам, які вклалися у будівництво, але через російську агресію воно було зруйноване. Гроші на відновлення отримують і власники знищених дач, і навіть кімнат у гуртожитках. Для цього треба подати заявку через додаток «Дія» або ЦНАПи, і протягом місяця спеціальна комісія має обстежити руїни і встановити вартість відбудови або ціну нового житла. Органи місцевого самоврядування, маючи розуміння того, яке житло було у вас раніше, вона розрахує цю суму компенсації, вона розрахункова і вона буде по відношенню до кожного конкретного об'єкту індивідуальна. Тобто необхідно розуміти, коли будинок був побудований, яка кількість кімнат, яка площа, яка по вашому відношенню, по вашої території була оціночна ринкова вартість. Єдину цифру, яку зафіксував Кабмін, так це вартість квадратного метра на вторинному ринку. Для квартир 36,5 тисяч гривень за квадрат, для будинків 22 тисячі. Але ці суми коливатимуться в залежності від вартості житла в певному регіоні. Претендувати на компенсацію можуть і ті, хто вже подав заявку на ремонт, але грошей не отримали, а житло зруйнувалося.
Держава також обіцяє відшкодувати і тим власникам пошкодженого житла, які за свій рахунок відбудувалися. Але вони повинні мати відповідні документи і підтверджені чеки. Чеки плюс теж верифікація з боку місцевої влади. Та мрія пані Анни про відбудову власного будинку здійсниться не скоро. Уряд запустив програму компенсацію зруйнованого житла у тестовому режимі. Протягом наступних кількох місяців систему відшкодувань випробовуватимуть у Бородянці та Мощуні на Київщині. І вже потім, після удосконалення системи, запустять її відновлення у всіх регіонах. Олег Корнієнко, Христина Гавриш, Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини. Більше новин за 15 хвилин. Тоді і побачимось.